Хлопці, хлопці. А в кого борода довша? У оператора. Привіт, друзі! Зараз їдемо на об'єкт, на якому будемо заміряти швидкість буріння різними діаметрами на різних бурових машинах з різними операторами. Думаю, що це буде дуже цікаво. Єдине, що буде незмінно, це сегмент Hilti PU, універсальний, простий такий сегмент, середній по ціні. Але це якраз те, що нам потрібно, саме через те, що сегмент буде незмінний, а діаметри коронок, бурові машини і оператори будуть змінюватися. Поїхали! Серег, що будемо робити? Вертлить прийом. Прийом? Давай на швидкість бури. 250-й діаметр. Сегмент Hilti PU. Фіксуємо час. Погнали. Сергійко пробурив 250-й діаметр за 9,39. Буровий мотор DD350 Hilti, сегмент PU Hilti. Це для тих, хто говорить, що універсальний сегмент сверлить погано. Ось вам відповідь. П'ять. Замір номер 2, той самий мотор, інший оператор, той самий сегмент, але діаметр коронки 200. 200 швидше, ніж 250, логічно. Друзі, замір номер 3. Знову Сергій, знову діаметр 250. Тільки зараз не в суцільному бетоні, а трошки він краї не попадав. Він попадав в пустоту. Тобто тут попадання в бетон десь відсотків 80 плюс-мінус. Час проходження 5,40. Практично як там на 200-му діаметрі у Андрія. Цікаве кіно, да, по армуванню. Тут явно видно, що ця арматура відрізняється в діаметрі. Це десятка, це якась, не знаю, 14-та, 16-та. Тут на півмісяці попадаються. А чому так? Товариші аналітики, напишіть в коментарях, чому одна арматура на десятка, а друга 14-та або 16-та. Діаметр 200, 11 хвилин, 31 секунда. Ну, напишіть, швидко це таки повільно. Для чистоти експерименту зараз запишемо ще Діму. Діаметр 225, товщина та сама 220, але тут мотор DD250. І тут має бути цікавий результат по швидкості.
Дім, а чого таке товсте сверло? Не знаю. Ні, ну воно реально товсте. Яке знайшли? Друзі, нарешті, нарешті, ДД-250 добурила 225-й діаметр. Може питання в операторі? Та ні, я думаю в моторі. Проведемо таку комбінацію. Дімі дамо 350-й мотор на цю ж саму 225-ту коронку. І поміряємо час. Якраз буде цікаве порівняння, наскільки на цьому конкретно діаметрі 350-й мотор швидший. А він швидший однозначно. А Сергійку дамо зараз 250-й мотор на 200-й діаметр і теж заміряємо час. І це теж буде цікаво. Дім, як ти думаєш, який час виконання? Минут 7. 7 минут? Хочу гадати. Ну бачите, друзі, а ви кажете, стажер. Даємо інший мотор, більш потужний. І час збільшується, точніше, час зменшується виконання 5 разів. 6,55 – це класний час на цьому діаметрі. Змінюємо плани. 300-й діаметр набагато цікавіше бурить 250-м мотором, ніж 200-й. Однозначно буримо цей і рахуємо час. Можете це пояснити? 20 хвилин, 26 секунд. Чому Віталік бурить 300-й діаметр швидше, ніж Діма 225? Напишіть там в коментарях. Ну як вам наші стандартні заміри швидкості? Мені здається, круто. Якщо сподобалось відео, ставите вподобайку. Якщо ні, нічого не ставите. Дякую за перегляд. Пока.